почалося з допису у Фейсбуці однієї з мам, що водить дитину у ясла-садок номер 57 «Берізка». Пані Оксана виклала фото дерев'яного похиленого паркану, що огороджує заклад. Така біда дошкільного закладу не залишила байдужим деяких підприємців. Першим відгукнувся Олег Трушкевич. Зв'язався із завідуючою садочком. Дзвонили в течение місяця, розрахували, почитали місце з хлопцями, з молодими, вирішили зробити цей забор, почати робити, бо тут 400 метрів, ми почнемо одну частину зробимо. А там, я думаю, небайдужі сміляні теж захотять допомогти, бо тут багато ж батьків. Ну, разом наведемо, відремонтуємо цей забор, бо директор з нею спілкувався, вона більше 5 років звертається письмово в міську раду, ну, міський голова разом зі своїми помічниками ігнорують. А тут вже і собаки бігають, і молодіж вечорами, і п'яні лазять. Тут треба зберегти заклад. На території садочку зранку у суботу кипіла робота. До благодійників і активістів з ентузіазмом долучились батьки вихованців закладу. Щоб така, здавалось би, безнадійна справа зрушила з мертвої точки, пані Оксана дуже хотіла. І коли вдалося, то прийшли допомагати всією родиною. Ну, піднімала не я одна таке питання, тому що це дуже больна тема, цей забор взагалі. Він весь у нас такий, він дуже давно такий. Тому вже, скажімо так, і нерви, і серце болить і за садочок, і за забори, і за дітей, за наших, тому що і собаки, і бомжі, і наркомани, і все. Сюди заходять собі спокійно. Тому багато людей зверталося і писали, і все. Я дуже рада, що це люди піднялися і, скажімо так, спонсори, і помощі багато. Дуже приємно, що люди піднялися і прийшли, і в таку жару, і покидали всю свою роботу, і прийшли допомагати. І так батьки що... також, так? Да, і наш папа прийшов, і дідусь наш тут, і дуже багато батьків дивляться. Ну, дуже приємно, що люди таки одізвалися і прийшли сюди. Ніхто без діла не стояв, і дідусі, і батьки вихованців. Кожен собі знайшов фронт роботи. Твердять, для того, щоб умови перебування дітей у садочку стали кращими, готові працювати і фізично. Онук мій тут, і онука виховувалася. Мені дуже приємно, що наша спільнота долучилася до ремонту цього забору. Мені приємно буде приходити до внука і бачити, що тут наведено порядок, що ця огорожа приведена до ладу. Так історично склалося, що садочок «Берізка» має два корпуси і дуже велику територію. І працівники закладу із любов'ю та не шкодуючи власних сил підтримують затишок та красу в усіх приміщеннях. Найстарша будівля має вже термін експлуатації 87 років, а трохи молодша – більше 40. Та в обох приміщеннях для вихованців створені комфортні умови. Багато і ігрових майданчиків, павільйонів знаходяться на подвір'ї. На жаль, закуплену батьками альтанку полюбляють не тільки дітлахи. В нічний час суди пробираються компанії та влаштовують гулянки, з болем розповідає завідуюча садочком. Адже сторож-одина територія велика. Безнадійного паркану, запевняє Лариса Анатоліївна, зберегти свій садочок від вандалів та непроханих гостей не можуть. Звичайно, незручності перші ті, що на територію закладу можуть заходити люди з вокзалу, собаки. І це все вони заходили на територію нашого закладу. Нам, звичайно, шкодили, так? Шкодили, звичайно. Ввечері молодь збиралася на території закладу, а територія майже 2 гектари, а сторож один не в силі проконтролювати цю всю територію. На територію закладу зараз, в такий суворий час, коли COVID-19, на територію закладу майже ніхто не повинен заходити. Навіть батьки в приміщення закладу не заходять, лише на територію. Паркан у такому стані вже майже 2 десятиліття, так би мовити, латка на латці. Щороку складають дефектні акти, подають потребу і оновлюють проєкти заміни цієї огорожі, запевняє завідуюча. Та кожен раз отримують відмову, мовляв, це не першочергова потреба. Ця проблема у нас триває більше 20 років. Зверталися ми за допомогою, але допомоги так і не отримали. Тому ми дякуємо Олегу Юрійовичу Трушкевичу, що почав цю роботу. І я думаю, ця робота буде продовжена, тому що дуже багато батьків відгукнулося на нашу проблему. Тут працюють не тільки його молода бригада, а тут працюють батьки нашого дошкільного закладу. Тому що всі хочуть, щоб дітям
було гарно, комфортно і щоб було збережене їхнє життя та здоров'я. А наш дитячий садочок знаходиться біля школи, біля станції Шевченко. Тому у нас це є дуже нагальною проблемою. Про таку толоку, запевняє Лариса Анатоліївна, могли тільки мріяти. Тож у вихідний день на роботу вийшли чимало працівників закладу. Хтось створює піднесений настрій, хтось допомагає у роботах з парканом, а хтось порається біля багаття. Адже тих, хто гарно працює, треба й гарно нагодувати. Тож по завершенню всіх будуть частувати польовою кашею. Наразі лише бетонують стовпчики, що стануть опорою для майбутнього паркану. Власне, саму огорожу будуть встановлювати наступного тижня. Всі роботи координує молода бригада активістів. Ми сьогодні зібрали на цій акції сьогодні побачили, значить, відреагували на батьки дуже сильно просили, якби про заміну забора в дитячому садочку під номером 57 на Шевченко. Ми тут самі проживаємо, самі ходили до цього садочка, ходили до 10-ї школи. Самі, значить, футбольним м'ячом, можливо, той забор трошки поламали. Тому якби зараз за совість взяла, трошки придавила, і хочеться зробити добро, допомогти якби батькам, щоб батьки не переживали за своїх дітей. Також дякуємо батькам, які прийшли нам сьогодні допомагати. І ми бачимо, що дуже багато сьогодні знаходиться батьків, які всі допомагають, до нас приєдналися, і ми якби дуже вдячні. Хочу подякувати адміністрації садочка, вони теж підтримали цю акцію. І просимо долучатися до цієї акції в подальшому, щоб доробити хоча б фасад цього садочка. Прорахунком займався Іван, він в цьому розуміється, а ми, в свою чергу, фізично, морально підтримуємо його. З приводу саме чому такий паркан, значить, були варіанти єврозабори в бетоні, але на прикладі от сусідньої 10-ї школи ми побачили, що вони коштують грошей раз і вони неефективні, тому що вони розсипаються і падають. Прорахувавши собі вартість робіт, ми прийшли до висновку, що даний варіант паркану буде найбільш доцільніший для даної місцевості і взагалі він буде більш проєвропейський і сучасний. Тому було прийнято рішення з нашими друзями встановити саме цей вид паркану. Дякую також батькам, дуже самовіддано працюють, допомагають. Я думаю, що це тільки початок і далі буде краще. Тож наразі на новий європейського зразку паркан замінюється фасадна частина огорожі. Це лише початок. Дирекція ясел-садочку «Берізка» сподівається, що такі дії благодійників стануть прикладом і для інших. Тут раді будь-якій допомозі, адже діти у дошкільному закладі повинні відчувати себе захищено.